Ця людина поставила на коліна всю Європу. Безжально вирізала цілі народи. Мріяла захопити світ. Його ім'я – Аттіла, цар жорстокого племені гунів. У 5 столітті нашої ери його боялися наче смерті. І називали Антихристом – дияволом у людській подобі. За життя Аттіла не програв жодної битви, а помер випадково у обіймах жінки. Неймовірно, та жорстокого правителя гунів смерть наздогнала у першу шлюбну ніч. На знак скорботи всі воїни його племені порізали собі обличчя. Вони оплакували свого ватажка кривавими сльозами. І не могли зрозуміти, чому він помер. Адже тіло володів магічною зброєю. Мечем бога війни Ареса. І цей меч мав забезпечити йому безсмертя. У літописі 5 століття візантійський софіст Пріск Панійський пише, що у Аттіли є магічна зброя – меч самого Бога. І той, хто володітиме ним, володітиме усім світом. Якщо цей меч насправді існував, то чому він не врятував свого власника від ганебної смерті? Ми відкриємо таємницю великого Аттіли. З'ясуємо, чи дійсно вождь гунів володів непереможною зброєю. І якщо так, то куди подівся меч бога Ареса? Меч бога війни Ареса. Знайти його мріяв кожен великий воїн. Ця зброя досі входить у десятку найцінніших світових артефактів. Таких, як спис Одена, меч короля Артура, чаша Грааля та щит Ахіла. За легендою, бог війни Арес подарував свій меч скіфам. З цим подарунком степові воїни стали непереможними. Та якось у великій битві меч Ареса було втрачено. Лише у 5 столітті його випадково знайшов пастух і подарував воїну-варвару на ім'я Аттіла. Нью-Йоркський музей природної історії. Щойно за відвідувачами зачиняються двері, у темних залах усе оживає. Прокидаються скелети динозаврів та опудала мамонтів. Вони оскаженіло проносяться коридорами найбільшого музею Америки. Все це бачить спантеличений нічний сторож, який щойно влаштувався на роботу. Він рятується від погоні і раптом зіштовхується з войовничими людьми у хутра. Їхній вождь із диким ревом кидається в бій. Волохатий варвар із тупим звірячим обличчям. Саме так царя гунів Аттілу показав Шон Леві, режисер фільму «Ніч у музеї». За сюжетом стрічки великий завойовник – тупа потвора, яка готова бездумно нищити все живе. Так у 5 столітті описав гунів римський історик Аміан Марцелін. Вони мають звірський норов і огидну зовнішність. В дитинстві надрізають собі підборіддя, обличчя і щоки, щоб не росло волосся. При жахливій потворності лиця кістки у них міцні, плечі широкі. І при цьому вони такі нескладні й неструнки, що здаються двоногими скотами. Ці свідчення історики довгий час використовували, відтворюючи образ війська Аттіли. І лише коли вчені дослідили праці тих часів, з'ясувалося, що римський літописець ніколи в житті навіть не бачив гунів, тому що взагалі не подорожував. А описи ці позичив у свого попередника, який таким чином описував кімерійців. Він пожив її, коли вона оплакувала його смерть. Їй лист надійшов від Ігоря. 17 років тому відправлення. Ти 17 років жила з думкою, що він мертвий. Ти мені що збрехав? Мій брат живий? Знищив мою сім'ю. Пусти мене. А я жила з ним 17 років. Останніми днями в мене з'явилася надія. Є новини про Ігора. Останній лист коханого. Прем'єра серіалу. 27 березня о 20-й на СТБ. 5 століття нашої ери. Епоха великого переселення кочових племен. З Азії на Європу насувається загроза. Дике варварське плем'я гунів. Вони готові підкорити весь світ. А їхньою базою на сході Європи стає майбутня Україна,
Південь та Крим. 1500 років тому цими степами мчала найстрашніша армія світу. Її називали 11-тим біблійним прокляттям, військом диявола, яке нищило усе живе. А свою легендарну ходу воно розпочало якраз із цих скіфських степів. Тоді Європу населяли десятки племен. Вони жили розрізнено, жили з землеробства, вирощували худобу і практично не воювали. Великий Рим часів Цезаря давно втратив свою міць. Священна Римська імперія розкололася на дві частини – західну зі столицею Римі та східну – Візантію. Вони були послаблені внутрішніми бунтами та переворотами і фактично не могли воювати. І раптом з Азії прийшов дикий жорстокий народ – гуни. Це була реальна загроза слабкій Європі. Гуни були явищем абсолютно новим. По-перше, це була мобілізована орда. Вони були відірвані від своїх земель, вони йшли завойовувати собі нову землю. Їм вона потрібна була для того, щоб десь поселитися. Перетнувши море, гуни захопили Крим і наблизились до кордонів Італії та Франції. Це були землі Священної Римської імперії. І римляни злякалися гунів. Вони уклали з цим народом мирну угоду, домовились про співпрацю, і гуни перетворилися на охоронців римських кордонів. За це вони отримували регулярну платню. А ще Рим наполіг. Усі діти гунів, в жилах яких тече царська кров, повинні виховуватися у Римі. Там майбутніх царів 10 років привчали до розкоші та неробства. Поступово вони ставали не воїнами, а п'яницями і розпусниками. А коли поверталися у своє плем'я, вже не могли воювати, а отже ставали безпечними для римлян. Все змінилося одного дня. Коли новий цар гунів Мунзук переправлявся разом із своїми воїнами через річку, у його дружини почалися пологи. Коні ледве вибрались на берег. А поки повозка була у воді, дружина Мунзука розродилася. То був хлопчик, молодший царевич на ім'я Атіла. У Мунзука вже був один син, Бледа. Та він і уявити собі не міг, що колись це немовля вб'є свого брата і поставить на коліна всю Європу. Для початку цар розпорядився забрати новонародженого сина від матері. Жінка у війську гунів не мала права виховувати хлопчика і майбутнього воїна. Так само зробили і зі старшим сином. Після народження Бледу відлучили від матері і відправили на виховання до Риму. Та за Тілою все було інакше. Всупереч угоді з Римом, батько вирішив залишити хлопця у війську. На нього чекатиме жорстока військова наука гунів. Він на власні очі побачить, як одноплемінники холоднокровно вбиватимуть ворогів. І вже у ранньому віці назавжди позбудеться непритаманного гунам почуття страху. У війську батька Атіла рано зрозумів, що таке смерть. Гуни не порушували угоди з римлянами, але постійно воювали з сусідніми племенами. Це були жорстокі воїни, і маленький Атіла на власні очі бачив, як навколо помирають люди. Він не бачив у цьому нічого дивного, тому і сам швидко оволодів мистецтвом бою. Ребенок з малолетства, включений в воєнні дії, наблюдаючи рани, смерть, увечья, воинский азарт воинов, которые входили в схватку и выходили из нее, считал это своей жизнью. Вероятнее всего, он мыслил категориями войны, и для него это было совершенно нормально. Коли йому виповнилось 10 років, Атіла став чоловіком. Тобто пройшов іспит, який доводив його новий статус – не хлопчика, а воїна. А для цього йому потрібно було зробити одну єдину річ – не злазити з коня 14 днів. І ось прийшов день іспиту. Атіла сів на коня. Поруч були охоронці. Вони стежили за тим, як триває іспит. Вершнику приносили їжу, але йому не було дозволено спускатися з коня ні на мить.
спати, їсти, задовольняти всі фізіологічні потреби. Все це треба було робити на коні. Як людина здатна на таке? 2 тижні верхи. Щоб зрозуміти те, що пережив цей хлопчик, ми поставимо власний експеримент. Проведемо верхи хоча б 1 день. Для початку проходимо на великий інструктаж, як триматися у сідлі і змусити коня слухатися. Засікаємо час. Минає година у сідлі. Відчувається легка втома. Їсти теж не дуже зручно. Відпускаєш повід і кінь починає йти. 4 години, 6, 8, і коня вже просто ненавидиш. Сил майже не залишається. Аби протриматися верхи більше 12 годин, необхідно в першу чергу мати хорошу фізичну форму. Зараз я відчуваю біль в ногах і, звичайно, від перебування в постійному стані сидіння біль в спині. Поспати мені так і не вдалося. Але я думаю, якби я був смертельно втомлений і кінь із розумінням поставився б і допоміг мені, то відпочити реально. Та хлопчику на ім'я Атіла вдалося це зробити. Тепер він був на рівні з іншими воїнами. Батько міг пишатися ним. Та коли йому дозволили зіскочити, він просто відпустив повід і впав. Ця наука не мине для хлопця даремно. Коли настане час, жорстокий вишкіл не дозволить йому зламатися. Він лише вбиратиме в себе ненависть, яка зрештою спалить півсвіту. В древності известен случай, когда жители древней Спарты растили из своих сограждан героев. Так вот, у них ребенок до 7 лет жил в гинекеях с матерью, напитывался материнской любовью, и после этого мог быть хотя бы несколько гуманистичным в нашем понимании. Поэтому, когда мы будем разговаривать с вами о жестокости, о запредельной жестокости, Атилы нужно понимать, это ребенок, который вырос без матери, сформировался без ласки и, по большому счету, ласковым и нежным быть не умел. Єдиний, кого він любив, був батько. З ним Атіла стояв поруч у кожній битві. І цар Мунзук прекрасно розумів, молодший син, якого він не віддав римлянам, це і є його наступник. Саме Атіла, а не його старший брат, має очолити військо після смерті батька. Та віддати наказ про це цар не встиг. Атілі було 12 років, коли його батько у бою дістав смертельне поранення. Цар Мунзук помер вночі. Атіла прокинувся зранку сиротою і новим царем. Так вважатимуть у війську, і так думатиме сам Атіла. Та він забув про одне. У його батька був брат на ім'я Руя. Хитрий, розбещений дядько за спиною царя встиг змовитися з його старшим братом Бледою. І Атілу просто зрадили його рідний брат та дядько. Хлопчик прокинувся до світанку. Йому наснився батько. Весь скривавлений, він хотів щось пояснити, попередити сина. І раптом у наметі хлопець відчув чиюсь присутність. Міцні руки скинули його з ліжка, а потужний удар по голові занурив у темряву. Коли хлопець отямиться, він буде далеко від дому. Зв'язаного, немов дику тварину, його потай привезуть до Рима. Це була змова імператора із його рідним дядьком. Після викрадення законного спадкоємця престола, царем гунів проголосить себе Руя. Руя не міг вбити небожа. Він боявся великого повстання. І щоб безперешкодно захопити владу, наказав відправити хлопця подалі. Це був точний розрахунок. Улестивши брата Атіли Бледу, дядько забрав його з Риму та пообіцяв необмежену владу і свою підтримку. Так Бледа став лялькою у його руках. А Атіла потрапив до Риму. У розкішному палаці з хлопця зняли мотузки та звільнили. І лише тоді пояснили, він тут за наказом дядька. Хлопець побілів від люті. Существувала така штука, яка може нинішнім нашим язиком називатися як определенний римський націоналізм.
То есть были люди, которые считали себя римлянами по праву рождения, а все остальные были для них как бы недочеловеки. Вероятнее всего, Аттила в полной мере почувствовал на себе это отношение к себе как к недочеловеку. И впоследствии все, что казалось ему хоть несколько связанным с цивилизацией, так называемой, визивало у нього відторження. У суботу. Коли я зрозумів, що ти прийдеш до мене, в мене серденько почало так битися. Я одягнулася як борщ. Якби ви знали, паничі. Ми з тобою приготуємо легендарну страву, яку просто обожнював Кобзар. Який смачний. Борщ з карасями. Карась в борщі. Готуйте, навчайтесь. Його чистити не потрібно. Смаку землі треба трохи промити. Смак землі – це залиш для москалів. Свого не цурайтесь. Коли готується борщ, то серце країнки просто мліє. І всі такі. Пекельні борошна з Євгеном Клопотенком. У суботу о 10:10 на СТБ. Тричі Аттіла намагався втекти, та надійна охорона і високі мури міста не дозволяли здійснити задум. Утікача ловили та повертали назад. Він почувався, наче загнаний звір. Минув рік, і раптом Аттіла принишк та підкорився. Некерований дикун взявся за науку і невдовзі опанував граматику, навчився читати і рахувати. А поки тривало навчання, він уважно спостерігав за устроєм армії Риму, розглядав військові обладунки, багато розпитував про римську кінноту та дисципліну. І нікому не спало на думку – хлопець хитрує. Аттіла не просто не забув образи. Він заприсягнув, що уб'є свого дядька і покарає за зраду власного брата. А потім повернеться сюди і зрівняє це прокляте місто з землею. І з цією думкою Аттіла провів в Римі 8 років. І таки дочекався нагоди. Несподівано помирає дядько хлопця. І гуни вимагають повернення законного спадкоємця. Той день, коли невисокого зросту юнак виїде за ворота Рима, стане початком кінця Великої імперії. Додому Аттіла повернувся вже іншим, змужнілим і злим. Він не бачив одноплемінників цілих 8 років. А за цей час і саме військо гунів змінилося. Від колись могутньої армії нічого не залишилось. За роки його вимушеного вигнання велике плем'я гунів втратило свою войовничість. Воїни вже давно не ходили у походи. Вони забули про муштрування, багато їли і ще більше пили. Гуни стали такими, як і їх новий цар Бледа. А він зовсім не цікавився військовою справою і весь час проводив у розвагах, які полюбив ще у Римі. До молодшого брата, надто не схожого на нього, Бледа поставився як до дикуна. Після коронації царевичів він просто віддав йому армію, у якій нічого не тямав, а Аттіла більшого і не бажав. Багато років залізна воля і жорстокість. Все це допомогло Аттілі знову зробити з племені сильне військо. Поступово йому вдається завоювати та об'єднати сусідні держави під одним прапором. Тепер у нього 100-тисячна армія, а у планах лише помста – підкорення Риму. Дикі, первісні люди, які ходять у шкірах вбитих звірів і харчуються сирим м'ясом. Такими їх побачили у Європі. Армія Аттіли викликала у європейців паніку. Проте вся слава і золото, здобуте у цих походах, діставалася старшому брату Аттіли – царю Бледі. Він не хотів війни із Римом, а для Аттіли зруйнування цього міста було метою життя. До того ж, він прагнув одноосібної влади і поклоніння. Чоловік, лишений в раннім дитинстві матері. Человек, воспитывавшийся с холодноватым и деспотичным отцом. Или вы думаете, что его отец был ласковый такой, который любил его подбрасывать вверх? И говорит, ну что, мальчик, нравится ли тебе, как ради тебя я только что уничтожил 10 тысяч человек? Вероятнее всего, военачальник, как любой военачальник, был строгий, суровый. Отсутствие матери, холодный, деспотичный отец. Этот человек не может кого-то любить. Он постоянно себе доказывает окружающим, что он существует. Та поки що прибрати брата Аттіла не наважувався.
це могло розколоти їх державу навпіл. Здійснити задум йому допомогло диво. Якось Атіла зійшов з коня на галявині посеред лісу, відіслав охорону, ліг у високу траву і заснув. Розбудив його якийсь пастух. Він простягнув Атілі шмат грубої тканини і розповів. Одна з корів у його стаді раптом впала. На її нозі був слід від страшної рани. Пастух пішов за кривавим слідом і у землі неподалік побачив блискуче лезо. То був меч. Він одним своїм доторком вбив велику корову. Тоді пастух вирішив, таку могутню зброю він повинен віддати лише великому воїну. А коли Атіла розгорнув пакунок, застиг на місці. Він тримав у руках залізний меч, зброю самого бога війни Ареса. Меч Ареса. Це була магічна зброя, яку створив і подарував безстрашним скіфам бог війни Арес. Про це розповідали легенди. Поки меч був у скіфів, вони не знали поразки в боях. Та одного разу у страшній битві меч зник. Атіла знав цю легенду. Знав він і те, що воїн, який знайде чарівний меч, завоює весь світ і стане безсмертним. Саме це і було потрібно Атілі. Він зрозумів, як йому використати цю легенду і розповідь пастуха. Хоч насправді він тримав у руках простий залізний меч. Звичайний скіфський меч. Він приніс Атіллі прозріння, наштовхнув його на рішення здійснити грандіозний піар-хід. Цей шмат заліза зробить його божим обранцем. А переконати в тому, що це меч самого бога Ареса, він зможе. Але навіщо Атіла ошукав своїх воїнів? Історики кажуть, це була справжня інформаційна війна, яка принесла дивовижні результати. У Атіли була потужна армія. А щоб налякати світ і додати гунам політичної ваги, був потрібний міф. Він просто вигадав історію про знайдений меч бога Ареса, власником якого міг стати лише обраний. Оскільки на той час Атіла готувався до війни, знахідка подібного меча була трактована шаманами як символ перемоги. І про це він сповістив військо, про те, що ми виграємо, шамани сказали, і боги б це підтвердили. І це було розцілено просто як дуже гарний знак, як знак удачі, тому що швидше за все, що гуни, як і інші тюрки, того часу були шаманістами, відповідно, вірили в дуже прості речі. Атіла знайшов переможний меч бога війни. Звістка про це поширилася світом, наче пожежа. Сусідні держави поспіхом готували армію до зустрічі з непереможним воїном. А сам Атіла поспішив у табір брата. На честь великої події там влаштували святкування. Поруч з Атілою сидів цар Бледа. Захмелілий брат скоса позирав на нього. І раптом Атіла встав, здійняв меч. Очі його були холодними та страшними, наче у самого бога війни Ареса. Цієї миті крики сп'янілих воїнів стихли, а потім Атіла прохромив мечем груди власного брата. Він обвів присутніх холодним поглядом, спокійно витер меч і знову сів. Ніхто не насмілився підвестися. Таким чином Атіла став єдиним правителем гунів. Вбивши свого брата, цар підтвердив – він уже не людина. Атіла знайшов меч Ареса і став правителем світу, холодним та безжальним, як сам Арес. З цього дня новий Атіла почав збирати величезну армію. Його мета – ненависний Рим. Та він не буде нищити це місто зразу. Він налякає його, змусить римлян тремтіти. Тому перше місто у його війні – столиця Східної Римської імперії. Коли військо Атіли наблизилось до Візантії, імператор навіть не спробував вивести йому назустріч свою армію. Він просто злякався.
Тому відкупився від гунів з золотом. Перша перемога виявилась такою простою. Аттіла повернувся додому з тріумфом. З походу його зустрічали сотні жінок. Це неймовірно, та усі вони вважалися його законними дружинами. За роки, проведені у перших походах, Аттіла не гаяв часу. Він брав місто чи селище, знищував його мешканців, а найкрасивіших жінок оголошував своїми дружинами. Дивовижно, але ці жінки корилися своїй долі. Спогади про це багатоженство залишив візантійський філософ Пріск Панійський. Він на власні очі бачив радісну зустріч Аттіли з дружинами. Далі літописець відверто дивується. Адже сам Аттіла був негарним. Невисокого зросту, непоказний, із ріденькою борідкою і маленькими очима. Та попри це він мав шалений успіх у жінок. До речі, відомий ловелас, князь Київської Русі Володимир Красне Сонечко, не зміг в цьому перевершити великого гуна. У Володимира було всього-навсього 700 дітей. У це важко повірити, але у Аттіли їх було більше тисячі. Аттіла звик усе брати силою. Завоювавши нову державу, він обирав найкращих жінок. Та не здогадувався, що одна з них не скориться долі і принесе своєму чоловікові смерть. А станеться це під час шлюбної ночі. І от нарешті час помсти настав. Аттіла кинув виклик своїй колишній в'язниці Риму. Армія темряви. Так перелякано назвали європейці військо у 700 тисяч гунів, яке підступило до кордонів імперії. На зустріч йому вирушили рівні за силою римські легіони. Дві армії зустрілися на землі Франції, у місцині, яка мала назву Каталаунські поля. Саме тут відбулась одна з найкривавіших битв в історії. Різня тривала 7 днів. За цей час поле почорніло від трупів. Гуни перемогли. 150 тисяч убитих. Такими були втрати у тій битві. Такою стала для Аттіли і ціна квитка до Риму. Після перемоги на Каталаунських полях військо варварів із шаленою швидкістю просувалося вглиб Європи. Вони верхи подолали 2000 кілометрів, дорогою нищили міста, вирізали їх мешканців, не шкодували навіть жінок та дітей. Люди вважали, насправді це йдуть не гуни, а насуваються вершники апокаліпсису. Звіри, яких веде сам антихрист Аттіла. А коли це пекельне військо завоює Рим, настане кінець світу. Аттіла радів цій паніці. Нарешті тепер його оцінюють належно, бояться і вклоняються, наче богу війни. Та дорогою до Риму на шляху війська гунів стала маленька країна Бургундія. Її населяли скандинави та германці. Правив країною молодий король Гюнтер. У нього була єдина улюблена сестра – принцеса Кримхільда, до якої сватилися найбагатші імператори світу. Нарешті, після багатьох відмов, вона обрала собі нареченого. Вже велися підготування до пишного весілля. І саме у цей час армія Аттіли наблизилась до Бургундії. Ватажок гунів знав про норовливу принцесу. Тому вирішив забрати у короля найцінніше – не золото, а його сестру. Він підкорить Кримхільду, наче норовливого коня. Проте Кримхільда та її брат відмовляють Аттілі. Його пиха зазнала удару, і він вирішив помститися дуже жорстоко. Бургундію було зруйновано. Все знищили за одну ніч. Аттіла особисто вбив і брата, і нареченого Кримхільди, а саму принцесу за волосся витягнув з покоїв. Він не вб'є її. Він одружиться і візьме принцесу силою. І тоді вона пошкодує про свою відмову. Кримхільда ж думала про інше. Їй більше немає кого втрачати.
Тож Атіла пошкодує про те, що зруйнував її життя, навіть якщо усі навколо твердять, що він безсмертний. Нарешті сталося. Військо Атіли, спаливши половину Європи, оточило Рим. Ватажок гунів мовчки дивився на свою колишню в'язницю. На мить він знову став ображеним хлопчиком, якого зрадили і привезли сюди. Він уже мав віддати останній наказ – вирізати, винищити усіх мешканців цього розбещеного міста. Та раптом побачив процесію. Назустріч війську гунів безстрашно йшов чоловік у довгій червоній мантії. Це був папа римський, Лев І, знищити зухвальця. Однак, побачивши його, жорстоке тіло дав знак охоронцям і пішов назустріч папі один. Розмова Атіли і папи Римського й досі залишається однією з найбільших загадок історії. Зараз можна лише здогадуватись, чим дорікнув папа царю гунів. Можливо, він знав його ще хлопчиком. Можливо, навіть вчив його тоді, коли ще не був папою. А можливо, саме Лев І розгадав таємницю меча Атіли і знав, що насправді під своєю жорстокістю вихованець Риму ховає свою слабкість. А він не був безстрашним чоловіком. Понимаете, он не был бесстрашным. Он хотел казаться бесстрашным. И именно поэтому бесстрашным он не был, потому что хочет казаться тот, кто сам-то про себя знает, что он не такой. Я думаю, что папа его просто чем-то напугал. Про що говорили папа Римський та найжорстокіший вождь варварів, невідомо й досі. Розмова тривала більше години, після чого сталося нечуване. Атіла, цей жах Європи і Антихрист, повернув своє військо і пішов геть. Це була єдина поразка царя гунів, яка і стала для нього фатальною. Ніхто тоді не насмілився дорікнути царю, та гуни не зрозуміли його вчинку. Відтоді військом поширилась чутка. Атіла втратив свою божественну силу. Бог війни полишив гунів на призволяще. Додому військо поверталося не з тріумфом, а з осадом. Щоб відволікти воїнів, Атіла наказав влаштувати пишне свято. А привід є – його чергове одруження із полонянкою Кримхільдою. Він постійно веде себе як капризний ребенок. Все, що я захотів, я получу. Яким образом ми воспитуємо ребенка в дитинстві, якщо він проявляє істероїдність? Мать його прижимає до себе. А Атилу никто не мог прижать к себе. Поэтому он привык. Все, что я захотел, все, что я скажу, так тому и будь. Весілля тривало до пізньої ночі. А потім під вигуки сп'янілих воїнів Атілу з нареченою проводжали до покоїв. Минуло кілька годин. І раптом палац здригнувся від нелюдського крику. Це кричав безсмертний Атіла. Він володів надзвичайною силою, яку дав йому великий меч бога війни Ареса. Атіла прожив більше 50 років, не програв жодної битви та підкорив всю Європу. За нечувану жорстокість його називали Антихристом, бичем Божим, страшною карою, яка знищить світ. Все життя він мріяв завоювати Рим. Та коли багатотисячне військо гунів підійшло до Риму, раптом відступився. А далі сталося зовсім неймовірне. Непереможне тіло знайшов свою смерть у обіймах власної дружини. Коли пролунав крик, охоронці увірвалися у його покої і побачили – цар нерухомо застиг. А під ним відчайдушно борсалась його закривавлена молода дружина. Не потрібно було шукати вбивцю, адже Кримхільда не приховувала своєї помсти. Та від чого саме помер Атіла? Пізніше дослідники припустили, це була безглузда смерть, звичайний збіг обставин. Просто того вечора Атіла забагато випив, і у нього підвищився тиск. Цар начебто захлинувся власною кров'ю, яка від хвилювання пішла з носа. Медики кажуть, під час вживання алкоголю у людини дійсно підвищується тиск.
Навантаження на суди не посилюється. Кров починає швидше циркулювати організмом. Збільшується ритм скорочень серця. Слабкі судини носа справді часто не витримують, і людина може захлинутися кров'ю просто уві сні. Однак давні історики переконували, Аттіла помер миттєво. Він просто не міг захлинутися власною кров'ю. Його смерті бажали тисячі людей. Та понад усе – одна жінка – Кримхільда. Бургунська принцеса могла себе вбити у полоні, але не зробила цього. Сили підтримувало єдине – бажання помститися. Аттіла, який вбив двох найближчих її людей, сам того не підозрюючи, прирік себе на страшну смерть. Древние люди относились к смерти совершенно иначе. То есть для нее, как бы, судя по всему, это не был такой тихий, знаете, такой цветочек, ландыш, незабудка. Она отомстила с удовольствием и не хотела себя лишать дальнейшего удовольствия, как бы, смотреть на труп своего мучителя. Способ, який вона обрала, невідомий. Це не був ніж. Припускали, що тіло вбила невідома отрута. Кримхільда зберігала її довгі місяці, доки змогла застосувати. Так ця жінка одна зробила те, чого не вдавалося зробити безстрашним чоловікам. Вона не просто знищила, а зганьбила найстрашнішу людину епохи. Хоча прекрасно розуміла, яка кара на неї за це чекала. У розпачі гуни порізали своє обличчя, аби за великого царя лилася кров, а не жіночі сльози. А дружині Аттіли вони помстилися за ганьбу свого царя. Кримхільду поховали поруч з ненависним чоловіком. Живою. З мертвим. Похорон Аттіли тривав кілька днів. А щоб ніхто і ніколи не потривожив його могили, гуни вигадали неймовірну річ. Царя поховали у трьох трунах. Залізній, тому що він підкорював народи. Срібній і нарешті золотій. Як символ данини, яку платили Аттілі наймогутніші імперії, всі три труни зачинили замками і закляттями. Та відкрити їх не зможе жоден смертний. Для того, щоб прах Аттіли не потурбував жоден смертний, могилу царя вирили на дні глибоководної річки. Задля цього гуни спорудили величезну дамбу і на час поховань відвели воду в інше русло річки. Важко собі навіть уявити, як в ті часи, за відсутності будь-якої техніки взагалі, вдалося це зробити. Коли похорон закінчився, могилу зарили і річку знову пустили у своє русло. А рабів, які викопували ями, тієї ж ночі убили, щоб ніхто і ніколи не розкрив таємницю його поховання. За повір'ям, це місце охороняють потойбічні сили. А той, хто відкриє могилу, накличе на рід людей страшне прокляття. Сквернення могили сакрального царя завжди могло принести нещастя народу. Відповідно, його потрібно було ховати не тільки із-за чисто утилітарних речей, щоб його не спробували пограбувати, а відповідно, щоб ця могила не була кимось оскверненою. Цю річку і у ній безцінну могилу Аттіли шукають ось уже 15 століть. Та давні історики, які написали про дивовижне життя Аттіли, не вказали місця його поховання. Разом з могилою зник і магічний меч Аттіли, а від племені гунів назавжди відвернулася удача. По суті, це був удачливий воєначальник, який покорив, якщо не всю Європу, то пол Європи. І армія його могла вполне насолоджатися плодами побіди, грабежами, насилием, розбоями. Ніхто не мог їм прикословити. Но стоит только оступиться один раз, и слава о том, что военное счастье отвернулось, слава уже стала такая, дурная слава стала распространяться. Это говорит о том, что какую бы шайку людей, какую бы большую шайку дворовой шпаны, понимаете, не собрал бы подросток, при первом удобном случае они разбегутся. Поэтому и царство Аттілы довго не просуществовало. За кілька років після смерті непереможного царя гунів його держава назавжди зникла із мапи світу. Нащадки великого Аттіли розселилися на Кавказі, на територіях України та Словаччини. Весь світ ще до цього часу вважає Аттілу диконом і варваром.
А от для сучасних угорців він – національний герой. Батько-засновник країни. Зараз угорці навіть збираються витратити мільйон доларів на відновлення палацу Отіли. А ще вони сподіваються таки знайти його могилу. Хоча версій, де вона, багато. Історики шукають безцінну могилу і у угорській річці Тисі, і у російській Волзі, і навіть в озерах на Кавказі. А от за дослідженнями наших істориків, Атіла довго мешкав на території сучасної України. Тому цілком ймовірно, що похований він у гирлі Дунаю, в Україні. Але щоб перевірити ці версії, потрібно знову, як 15 століть тому, зупинити ріку. Яку? Хто знає. Саме тому володаря світу, вождя зниклої імперії і досі надійно охороняють бурхливі води невідомої ріки, а з ним і таємницю Отіли, людини Бога, яка могла підкорити весь світ. Проте все життя живилося помстою і через помсту загинула. Греки з острахом розповідали, ці жінки мають надзвичайну фізичну силу. Новонародженим дівчаткам вони випалюють груди, щоб ті могли краще стріляти з лука. А з чоловіками кохаються раз на рік лише для продовження роду. Це були могутні та жорстокі жінки – амазонки. Вони називали себе доньками бога війни Ареса та чоловіков-вбивцями. Сучасні історики вважали їх просто красивою легендою. Але недавня знахідка археологів змінила ставлення до амазонок. Експедиція підводних археологів кілька тижнів працювала у затопленій частині давнього грецького міста Ольвії. І раптом сенсація. Вперше знайдено череп мешканця стародавньої Ольвії. Цей череп був розтрощений у битві, але належав не чоловіку, адже він занадто маленький. Спочатку археологи подумали, що це череп дитини. Але потім зрозуміли, перед ними залишки жінки-воїна. Тоді вчені зробили сенсаційний висновок – це череп амазонки. Отже, це не міф. Амазонки справді існували. А якщо так, як вони могли потрапити на наші землі? Розгадка має бути в Ольвії. Зараз це найбільший в Україні пам'ятник античної епохи. А колись – могутня північна колонія давньої Греції. Пояс цариці амазонок. 18 днів археологи досліджували затоплене місто в Ольвії. Сантиметр за сантиметром вони обстежували морське дно. Та всюди був лише мул. Ми використовували спеціальне обладнання, методи фотосйомки. Вперше вдалося нам отримати фотографії в мутній ольвійській воді. Нарешті на глибині 15 метрів вченим почало траплятися каміння, уламки посуду і навіть монети. Та раптом прилади подали дивний сигнал. Глибоко у мулі лежала зброя, а поруч із нею – маленький череп. Ми знайшли череп молодої жінки. Це спеціалісти определили по зубам, що була саме жінка, саме молода, порядка 20 років. А рядом з нею обнаружили оселок. Це камішок такий для заточки холодного оружия. Це, скажімо, дало основання зробити сенсаційний вивод о том, що ми знайшли череп не кого-нибудь, іменно амазонки. У давньогрецькій колонії ми знайшли портрет амазонки. Це уламок кратера, ємності, в якому греки розводили вино з водою. Цьому зображенню вже 2000 років, але воно добре збереглося. Секрет в особливому чорному лаку. Його склад науковці досі не розгадали. Але саме він допоміг нам побачити обличчя амазонки. На ньому намальована світловолоса жінка, а поруч з нею – грифон. Голова орла, тіло лева. Ця міфічна тварина вважалася оберегом амазонок. Це немовля народилося під час битви. Жриця, яка приймала пологи, радісно скрикнула. Це дівчинка. Ще одна наречена бога війни Ареса. Мати посміхнулася та замить спохмурніла. На неї чекала битва. Вона мусила допомогти суплемінниці.
Тоді жінка схилилася над донькою та підперезала її золотим поясом. Вона вийшла з намету і більше не повернулася. Цього дня мати загине у битві, а донька виросте та стане однією з наймогутніших амазонських цариць. Дівчинку назвали Амага. Вона бачила свою мати лише мить після народження. Та у неї залишився її подарунок – золотий пояс Ареса. Це був особливий, магічний оберіг, який амазонські цариці повинні були передавати у спадок своїм новонародженим донькам. Амазонки вважали його золотим поясом бога війни Ареса. На двох його пряжках було зображено битву грифонів – міфічних істот з головою орла та тілом лева. Коли пояс застібався, грифони на пряжках ніби вгризалися у спини одне одному. Маленька Амага бавилася з цим поясом і навіть не підозрювала, що тримає у руках останній передсмертний дарунок своєї матері – цариці Амазонок. І що невдовзі вона буде змушена сама одягнути цей пояс і стати новою жінкою-воїном. Античні історики залишили записи. Амазонки за декілька днів після народження дочок випалювали їм груди з правого боку. Робили це для того, щоб було зручніше натягувати тятиву. Ритуал проходив під магічні закляття жриці племені. А вони надавали правій руці дівчинки надзвичайної сили та вправності. Дорослі амазонки за хвилину могли випустити 12 стріл, хоча їхні бойові луки були набагато важчими за сучасні. Тятиву потрібно натягувати двома пальцями. За хвилину я мушу встигнути вистрілити 12 разів. Але без спеціальної підготовки це зробити неможливо. До того ж, лук важкий. Можна тільки уявити, якими сильними були жінки-воїни. Вони стріляли без промаху, навіть коли скакали на конях. Та насправді амазонки не вдавалися до такої жорстокості. На жодному зображенні давніх лучниць не видно такого каліцтва. Бронзова чемпіонка України зі стрільби з лука Олена Садовнича впевнена. Для того, щоб вправно стріляти з лука, груди випалювати не потрібно. Если честно, вот как бы мне немножечко обидно за мой вид спорта, что вот многих вот этот вопрос именно волнует. Не мешает абсолютно. В общем-то, у нас тут есть нагрудник, который одевается, ну, в общем-то, неприятных ощущений, да, вот в момент стрельбы не возникает. Під час стрільби з лука рука відтягує тятиву паралельно до тулуба. При цьому працюють м'язи спини та рук. Непідготованій людині, навіть чоловікові, було б важко впоратися з луком з першого разу. Та сучасні лучниці легко можуть вправлятися з цією зброєю без жодних каліцтв. Ви можете спробувати. 18 кілограм. Там у мене друзі періодично приходять потренуватися. Після 10 вистрілів руки вже болять. І кріпатура на наступний день відчувається. Але звідки тоді взялася легенда про безгрудих амазонок? З грецької слово «амазос» і справді означає «безгруда». Та чи могло бути у нього інше значення? Таємницю відкрила інша давня мова – сарматська. Виявляється, в ній є слово «амазос». Та означає воно «ті, що не вирощують хліб». Сарматам і справді не було часу вирощувати хліб, адже їхні жінки весь час воювали. Керівник львівських розкопок Валентина Крапівіна переконана – амазонки справді існували на нашій землі. Але так їх називали лише греки. Самі ж войовничі жінки насправді були сарматками. Женщина имела большее влияние, и это таким образом повлияло на представление греков, что они вот создали этот вот миф об амазонках. Это не обязательно женщины-воительницы, очень часто это женщины-жрицы. Та чи могли міфічні амазонки бути жінками із сарматських племен? І чому греки вважали їх такими жорстокими? Сармати прийшли у Північне Причорномор'я в 3 столітті до нашої ери. Звідки вони з'явилися? Сучасні історики вважають, вони прийшли зі сходу і оселилися в районі Меотійського озера. Зараз це східне узбережжя Азовського моря. Тоді все підтверджується. Саме там, за розповіддю мандрівного історика Геродота, міфічні амазонки вперше ступили на українські землі. Однак Геродот помилився. Знахідки археологів підтверджують,
ці жінки були сарматками. Донедавна їхнє життя залишалося загадкою для вчених, доки вони не знайшли на території України та Росії кілька десятків сарматських поховань. В більшості з них лежали жінки у військових обладунках. Это, конечно, женщины, которые жили вместе с мужчинами. Но археологически подтверждается, есть погребения женщин с оружием, которые, безусловно, подтверждают то, что они принимали участие в сражениях. Сарматські жінки володіли зброєю та їздили на конях не гірше за своїх чоловіків. Тому греки, у яких жінки займалися лише хатньою роботою, сприйняли войовничих сарматок за міфічних амазонок. Грецький історик Діодор Сицилійський залишив навіть легенду про сарматку, яка оголосила себе донькою бога війни Ареса. Жорстока жінка видала наказ калічити усіх новонароджених хлопців, щоб ті не скинули владу жінок. Змалку Амаху та її подруг з сарматського племені Роксолан привчали їздити на коні, битися на сокирах і вправно кидати аркан. Та головною зброєю Роксолан завжди був лук. Лук повинен стати найкращим бойовим другом амазонки. Потрібно лише навчитися розуміти його. Амага знала про це. Друга стріла, випущена маленькою царицею, точнісінько потрапляла в першу і розщеплювала її посередині. За цими забавами дівчаток з заздрістю та сумом спостерігали кволі хлопчаки. Всі вони були кульгавими, з вивернутими руками та зламаними ногами. Маленька Амага дивувалася, за що боги так покарали її батька та інших чоловіків племені. Тоді майбутня цариця ще не знала. За традицією, кожна мати її племені змушена була калічити своїх синів ще у дитинстві, щоб вони виросли немічними та не скинули владу своїх войовничих жінок. Калечили скорее в детском возрасте еще, когда у них рождались мальчики. Вот. Они их либо убивали, либо калечили сознательно, превращая в рабов, которые им прислуживали. Навіть головні боги сарматських племен були жінками. Силу природи уособлювала велика богиня-мати. Мистецтво стріляти з лука дарувала могутня Гекаерга. Її сестра Опис карала непокірних та мстилася за образи. Богів-чоловіків у сарматів було небагато. Їхня роль була доволі скромною. Вони відповідали за збереження домашнього вогнища та підтримували лад у сім'ї. У сарматок була своя релігія. Вони вважали, що жінка – вище створіння. Адже вона, як богиня, може дарувати нове життя, а тому повинна керувати менш досконалими істотами, тобто чоловіками. Такою була філософія жінок-воїнів. Жінки племені Роксолан воювали зі скіфами та греками. Коли нападали на інше плем'я, кричали «мазос», тобто «зерно». Сарматки не вміли обробляти землю, тому просто забирали врожай зерна під час набігів у сусідніх племен або грецьких колоній. А греки боялися цих жінок, бо у їхніх вигуках вони чули міфічне і страшне слово «амазонки». В бою сарматські жінки-воїни не відрізнялися від чоловіків, а вони носили шкіряний одяг та панцирі. А найважливішим атрибутом був пояс. Навіть сама назва цього племені – сармати – означає «підперезані поясом». При передачі влади в сарматських племенах обов'язково виконували ритуал підперезання. Кожна жінка племені мала власний пояс-амулет. Пояс, який отримала Амага від матері при народженні, захищав її краще, ніж будь-який щит. Вважалося, що сарматські жриці вклали в цей пояс магічну силу. І тому він дарував своїй володарці під час бою силу та непереможність. Це був єдиний наймогутніший пояс, яким підперезувалися лише сарматські цариці. Ми відтворили його за описами греків. Це були три широкі смуги червоної шкіри, золоте шитво із золотих ниток, такі на той час вміли робити тільки сармати. Застібався пояс двома золотими пряжками. На них було зображено битву двох грифонів – міфічних істот з головою орла та тілом лева. Коли пояс застібався, грифони на пряжках ніби вгризалися у спини одне одному.
Носити цей пояс влади мали право лише жінки. В жодному разі він не повинен був потрапити до рук чоловіка. Вважалося, що чоловік, який насмілиться захопити його, невдовзі загине, а сам амулет втратить магічну силу. Коли Амазі виповнилося 20 років, вона одружилася з кульгавим сарматом Мідоссаком. Він також належав до царського роду іншого сарматського племені. Та навіть високе походження не врятувало хлопчика від жорстокої традиції. В дитинстві йому перебили ноги за наказом матері. Через каліцтво Мідоссак не зміг стати вправним воїном. Його молода дружина шкодує його, та їй доводиться узяти владу в свої руки. Невдовзі Амага об'єднує сарматські племена Причорномор'я і наказує припинити війни з греками. Поступово слава про нову мудру царицю поширюється серед інших народів. Одного разу до Амаги звертаються мешканці Херсонесу – греки. Їхнє місто часто потерпає від скіфських набігів. Скіфам навіть вдається витіснити городян із міста, тому греки просять Амагу допомогти. Це була найкраща військова операція, очолювана жінкою. 120 сарматок перевдягнулися у скіфський одяг і на світанку підійшли до цих стін. Сторожа біля воріт не звернула на них увагу і уже за мить впала під стрілами жінок-воїнів. Амага увірвалась до Херсонесу. Її маленькому загонові знадобилась лише година, щоб перебити наляканих скіфів. Розповідь про бій під Херсонесом залишив грецький історик Поліян. Під час тієї битви греки бачили на талії цариці золотий магічний пояс – символ жіночої влади. Вдячні мешканці Херсонесу повернулися у місто, а на знак пошани подарували своїй рятівниці прикрасу – кришталевого дельфіна з золотою головою. Після битви за Херсонес Амага зникає. Про неї більше немає жодних історичних згадок. Що сталося з войовничою царицею і куди зник її пояс влади? Ми вирушаємо на пошуки сарматських поселень. Колись ці племена жили на величезній території від причорноморських степів до Карпат. Але найбільші з них залишилися у Криму, в масиві Біла Скеля. У цих горах безліч печер. Можливо, саме тут нам пощастить знайти свідчення про зникле плем'я сарматських роксолан. Ми наближаємося до розгадки. В одній з віддалених печер на стінах досі залишилися давні знаки. В цій печері 2000 років тому жила цариця Амага. Її плем'я залишило тут знаки. Та сьогодні жоден вчений не здатен розшифрувати ці сарматські послання. Тому що після смерті Амаги код до них був втрачений. Дивно, але до сьогодні ці знаки на стінах печери не можуть розгадати вчені. Можливо, саме ці знаки вказують на могилу Амаги. Адже поруч із Білою скелею вчені і справді знайшли кілька сарматських поховань. Та як впізнати серед них могилу цариці? Так виглядає звичайне сарматське поховання. Це курган, всередині якого на глибині приблизно 5 метрів знаходилась дерев'яна розмальована труна. В більшості таких курганів знаходили жінок та навіть дівчат зі слідами поранень. Їх завжди ховали зі зброєю та магічними амулетами. Історик Сергій Колтухов пообіцяв показати нам могилу невідомої сарматської цариці. Її знайшли серед кургану в полі неподалік від міста Білогорськ. Висотою около 8 метрів. Насипаний глибокої древності, где-то в конце 3-го тисячелетия до нашей эры, над могилами ямной культуры, курган простоял несколько тысячелетий. И вот в сарматское время, в 1 веке до нашей эры, в нем было совершено самое интересное и самое яркое погребение, принадлежавшее одной из высокопоставленных сарматок. Коли археологи починали розкопки, вони ще не знали, яка сенсаційна знахідка чекає на них. Курган просто знесли бульдозером. І от після проходу бульдозера на гладкій
поверхности, выскобленной ножом бульдозера, вдруг появился обломок венчика сероглиняного гончарного слоя сосуда и блеснуло золото. Появились золотые бляшки. Работы были, механизмы приостановлены и перешли к ручным раскопкам. В течение нескольких часов вскрыли захоронение женщины. На земляній підлозі археологи побачили сліди від ніжок саркофагу. Сама труна не збереглася, зотліла за декілька тисячоліть. Залишився невеликий кістяк, біля якого лежали золоті коштовності. Дослідники зрозуміли – це головна жриця, або навіть сарматська цариця. Тільки вона могла носити такі прикраси. На шиї її знаходилась діадема, на руках прекрасні браслети. Ну і на костяке було знайдено удивительне ізділля в виде дельфінчика. Хвостик і голова, які були виповнені із золота, а тільце – із горного хрусталя. Саме такого дельфіна подарували сарматській цариці мешканці Херсонесу. Крім того, грецький історик Полієн залишив опис. Тоді на Амазі був не лише пояс, але й два масивні золоті браслети, схожі на ті, які знайшли в могилі невідомої жриці. Сергій Колтухов розповідає, ці браслети збереглися. Вони стали експонатами Київського музею історичних коштовностей. Ми вирушаємо туди. Ці браслети прикрашали руки Амаги під час битви. Разом вони важать майже кілограм, і лише насправді сильна жінка могла носити такі. Проте серед коштовностей з могили цариці Амазонок немає поясу. Куди він міг подітися? За сарматським звичаєм, Амага мала передати його своїй доньці. Але жодних відомостей про доньку цариці немає. Амага померла в кінці першого століття до нашої ери. І в цей самий час за дивним збігом обставин почався занепад сарматського матріархату. Головне місце в племені сарматів посіли воїни-чоловіки. А невдовзі після смерті Амаги царем став юнак на ім'я Інісми. Але чому чоловік? З дитинства цього хлопчика виховувала стара жриця. Вона тримала в таємниці походження та стать маленького Інісмея. Багато років жриця видавала його за дівчинку, за наказом матері – Амаги. У неї просто не було доньки. Багато років Амага чекала на появу своєї єдиної дитини. А потім в муках народила сина. Після пологів цариця помирає. Та перед смертю наказує старій жриці приховати стать новонародженої дитини. Амага знає, якщо жінки дізнаються, що вона народила хлопчика, його скалічать, як і інших чоловіків племені. Цариця не хоче такої долі своєму єдиному синові. Вона знімає із себе пояс і, як колись зробила її мати, підперезує ним свою дитину, щоб захистити її від долі. А старій жриці наказує – під страхом помсти богині Гекаерги зберегти цю таємницю. Коли хлопчик виросте, він має віддати цей пояс жінці. Та Інісмей не виконав заповіту матері. Коли він виріс, то підняв чоловіче повстання. Йому допомогли воїни-скіфи. За часів правління Інісмея роль жінки звелася до хатнього господарства. На знак пам'яті про Амагу молодий цар ніколи не розлучався з її останнім подарунком – поясом. Історики припускають, Інісмей помер молодим. Від чого – досі невідомо. А нещодавно на Вінниччині археологи знайшли могилу молодого сарматського царя. Вчені твердили – це поховання самого Інісмея. Могила цього воїна знаходилася в печері глибоко під землею. Вхід було завалено камінням. Коли археологи потрапили всередину, побачили залишки саркофагу. В ньому лежав кістяк, на якому дивом збереглися клапті одягу. Ось ця пряжка прикрашала пояс, який Інісмей отримав від своєї матері. Ось і міфічний грифон, якого сарматські жінки вважали своїм оберегом. Та Амага помилилася. Пояс не захистив її сина Інісмея, бо за давнім пророцтвом жриць володіти ним могла лише жінка.
Після загибелі сарматського царя його племена втрачають єдність. Поступово вони змішуються зі скіфами та гунами. Залишки сарматських племен розчиняються серед інших народностей. Пояс втратив свою магічну силу, але знання сарматських жриць збереглися. Вони передавалися від матері до доньки багато століть. Українська історія зберегла імена цих жінок. Мудрі і підступні, вони теж керували чоловіками. У X столітті давньоруська княгиня Ольга помстилася за смерть чоловіка і спалила столицю древлян – Коростень. В неї не було магічного поясу, як і у її праправонуки, доньки князя Ярослава Мудрого Анни. В XI столітті Анна Ярославівна вирушає до Франції, щоб одружитися із неписьменним королем Генріхом. Пізніше вона навчить писати увесь французький двір. Без неї король не підписував жодного документу і не приймав жодного важливого рішення. Як через 5 століть і турецький султан Сулейман. Його серце підкорила донька простого священика. Вона знищила дружин та дітей султана від інших шлюбів і стала могутньою та підступною султаншею Роксоланою. Багато років вона керувала цілою Османською імперією. Жінки більше ніколи не згадували про часи, коли вони були головними над чоловіками. Та свою генетичну пам'ять вони зберегли. Пам'ять Відамаги – жінки-воїна, яка 2000 років тому одним своїм рішенням змінила історію. Він гвалтував власних сестер, а найбільше любив вислів – «Бийте так, щоб винний відчув, як помирає». Він власноруч перепилював засуджених негостреною пилою, виколював страждальцям очі, відрізав жінкам груди, а чоловікам – статеві органи. Його звали Гай Цезар Калігула. Йому було тільки 25 років. Важко було повірити, що за рік до цього молодий привабливий імператор зійшов на престол з волі народу. Римляни називали його «нашим сонечком». Він зменшив податки, оголосив амністію політв'язням, скасував систему доносів. А звіром став за одну єдину жахливу ніч. Але хто або що зробило з молодого, доброго імператора, який славився своєю мудрістю, чудовисько? Лікарі й обслуга розійшлися. Він лишився в царському покої. У кімнаті нікого не було, окрім нього і хворого старого імператора. Хлопець кинув пильний погляд на перстень влади, що блищав на руці Тиберія. Імператор розплющив очі і підвів руку, аби показати, щоб його лишили у спокою. Та він не збирався слухатися. Рвучко схопив імператора за руку і зняв перстень. Нарешті, такий жаданий знак влади. В очах Тиберія майнув страх. Старий спробував негайно покликати охорону. Але не встиг. Калігула затулив його обличчя подушкою і притис з усієї сили. Так почалося правління одного з найбільш відомих римських імператорів – Гая Цезаря Калігули. Цей день був його помстою за смертельну образу, яку старий імператор завдав його сім'ї – вбивство батька, знущання над сестрами та приниження матері. Тепер Калігула помстився за все. Та водночас, вбивши імператора, він і сам не помітив, як почав перетворюватися на монстра. Страшнішого, ніж той, якого він вбив. Він намагався згадати ту саму мить, яка принесла у його дитяче життя перше нещастя. Здається, йому було 7 років. У
той день Гай бавився зі своєю сестрою Друсилою. Сховав монетку і за підказку вимагав у сестри викуп – поцілунок. Сестра відмовлялася, а потім наказала заплющити очі, наблизилася до обличчя Гая і торкнулася вустами губ. Гай зашарівся, схопив сестру. І раптом в намет важко увійшов батько. Кинув на дітей мутний погляд і прохрипів. «Сину, поклич мати!» Гай відчув, як його тіло здерев'яніло. Але треба було бігти, шукати матір. Він біг і ковтав сльози. Страшне передчуття гнітило його. Калігула. З латині означає «черевичок». Так, лагідно, називали цього хлопця солдати. Він їв з ними з одного столу, носив шкіряні чоботи, каліги і звичайний солдатський одяг. Він був улюбленцем всього римського війська, як і його батько Германік, який був пасенком імператора Тиберія і разом з ним правив країною. Мати плакала над тілом батька. Заходили полководці, солдати. Із розмов Гай із жахом довідався. Батька отруїли. За що? Він не знав. У його батька були реальні шанси стати одноосібним імператором. За кілька місяців до своєї смерті Германік врятував римлян від голодної смерті. Супроти волі Тиберія він наказав відкрити державні зерносховища і збив ціни на хліб. Врятовані люди носили його на руках. Тиберія ж проклинали. Хто вбивця, було зрозуміло кожному. Популярного полководця отруїли за наказом імператора. Тепер у війську назрівав бунт. Скинути нелюда Тиберія та помститися йому за вбивство Германіка. Організувати заколот не встигли. Імператор спрацював на випередження. Солдат і полководців, відданих покійному Германіку, схопили і стратили. А його родину, дружину Агрипіно, синів і доньок на невільничому кораблі вивезли у провінцію на острів Капріє. Коли дісталися місця, мати зібрала дітей. В її очах стояли сльози. Кожен з вас повинен зробити все, щоб помститися за вбивство батька. У ненависті і виношуванні планів помсти минуло кілька років. Нарешті Калігулі 17, і мати рішається. Там, у Римі, напевно, ще залишилися вірні Германіку та його сім'ї люди. Знайшлися такі і тут, на Капрі. Саме вони допоможуть Калігулі втекти звідси і дістатися Риму з листом-наказом до дій. В ніч перед відправкою він сидів, обійнявши сестру. Серце виривалося з грудей. Страх і відчуття чогось надзвичайного не давало поворухнутися. А Друсила гладила його голову, поклавши собі на коліна. З нею єдиною його хвилювання зникало. Лише вона заспокоювала душу і зігрівала надією. Він не розумів тоді, як називається його почуття до сестри і якого лиха воно завдасть їм обом. Сестра поцілувала його міцно в губи. Він вийшов з кімнати і завмер. Навколо стояли стражі Тиберія. У їх руках билась закривавлена Агрипіна. Він раптом зрозумів, що сталося. Їх задом викрали. Хтось зрадив. Гай кинувся до матері, але охорона не пускала. Він задихався від плачу, дивлячись на закривавлену матір. А потім сталося те, чого він не забуде ніколи. Солдат, дивлячись йому просто в вічі, вдарив матір кинджалом в груди. У хлопця потемніло в очах. Він раптом втратив усі відчуття, нічого не бачив, не чув, не міг поворухнути навіть пальцем. Голову розривав різкий біль. А потім світ наче перевернувся, і все зникло. Отямився він у Римі, поруч лікарі імператора. Як він опинився тут, у палаці?
де його рідні. Від тривоги запаморочилося у голові. Лікарі приготували настоянку. Попередили, питимеш це щоранку. Гай гнівно виплеснув зілля. Ви не отруєте мене, як батька. І тоді лікар пояснив, у Калігули стався напад страшної хвороби – падучої. Після нападу він кілька днів був без свідомості. І лише втручання доброго імператора Тиберія, який перевіз хлопця до себе і надав найкращих лікарів, врятувало його від смерті. Дивіться далі без перерви на рекламу. Як завдяки Калігулі підступний імператор врятувався від вірної смерті? Тиберій і Калігула. Садомазохізм по-цісарськи. Бій гладіаторів. Калігула рятує життя своєму майбутньому вбивці. Насправді, лікарі злукавили про доброго Тиберія. Імператор ненавидів і покійного пасенка Германіка, і його сина Калігулу. Натомість саме юного Калігулу у війську бачили наступником Германіка, а значить, новим соправителем Тиберія. Рада полководців вимагала визволити заслання сім'ю Германіка і поставити Калігулу на місце покійного батька. Імператор зволікав, тягнув час. Незадоволення у війську зростало. Перспектива заколоту ставала очевидною. Саме в цей період Калігула з матір'ю готували втечу, яку їм не вдалося здійснити. Коли ж імператор дізнався про вбивство охоронцями Агрипіни, зрозумів, це кінець. Його власне життя не вартуватиме нічого. Військо скине його з трону, а може і без голови залишить. І тоді в нього народився план. Тиберій вирішив прикритися Калігулою як щитом. Він оголосив, що бере хвору дитину Германіка під свою опіку. Забере його у палац та довірить найкращим лікарям. Рада полководців визнала це рішення благородним. Так Калігула опинився поруч із вбивцею власних батьків. Та несподівано повівся чемно. Тиберій дивувався. Його племінник, який мав йому мстити особисто, або принаймні стати зброєю в руках його ворогів, виявився кволим і покірним юнаком. Калігула виглядів маленьким, слабим і нічтожним. І не представляв для Тиберія ніякої угрози. З другої сторони, іздіватися над дураком, шутом, убогим, садистою ще приємніше. А то, что у Тиберия наблюдали садистические наклонности, ну это же понятно. Поэтому думаю, что Калигула глазами Тиберия не был мощным соперником. Тиберий проглядел в нем своего убийцу, ну за что, собственно, и поплатился. 6 років поряд зі своїм найстрашнішим ворогом. Це були справжні тортури. Імператор Тиберій був людиною, схильною до садизму, і знущався над своїм небожем. Як міг. Скільки разів Гаю хотілося загнати ножа у це сите черво. Але щоразу він стримував себе. Він вивчав манери і звички свого ворога, спостерігав за ним. Єдине, що заважало впевненості Калігули у власних силах – його хвороба. Клята падуча. Якщо напад станеться у відповідальний момент помсти, все піде прахом. Він приховував напади своєї хвороби. Щойно відчував наближення, коли мороком огортало голову, прожогом кидався до своєї кімнати, затискав зубами палець, аби не прикусити язика, і з жахом чекав конвульсій. Але найбільше лякали наслідки. Калігула знав, що після одного з таких нападів може не піднятися взагалі. І проклинав долю за таку страшну кару. Цей недух, котрий він ще сподівався перемогти. Епілепсія
является очень грозным состоянием и очень серьезным заболеванием и в настоящее время. Болезнь сказывается на человеке, и эта эпилепсия постепенно разрушает личность. И у человека происходит необратимое изменение личности, которое делает его абсолютно неадекватным. И такие люди, к сожалению, заканчивают жизнь в изоляции специализированных психиатрических лечебницах. Він мучився від принижень Тиберія і частих нападів епілепсії. Але найбільші страждання йому приносили листи сестри Друсили. Вони були повні любові, а ще більше – журби. Пишу до тебе і не знаю, чи живий ти, любий брате. Якщо в тебе все гаразд, чи не міг би ти прислати нам із кимось трохи їжі? Ми з молодшою сестрою помираємо. І невдовзі долучимось до батька та матері. Може, так і краще? Він читав і плакав. Знав, що його рідні не доїдають, що вони утримуються у жорстоких умовах. А він тут, у палаці, немов у золотій клітці. Але вдіяти нічого не міг. Не міг навіть попросити за них. Адже має вдавати дурника, слабкого і нетямущого. Тиберій знущається над ним, але він, Калігула, часто ловив на собі його жорсткий, підозрілий погляд. Так, ніби імператор не вірив у його покірність. Чекав, коли він не витримає і викаже себе справжнього. І тоді усе, Тиберій знищить його, а цього він допустити не міг. І уперто чекав свого шансу. І зрештою дочекався. Римський цирк. Тут громадяни Великої імперії переживали найбільш хвилюючі моменти свого життя. Коли калатає серце, виступає піт, і ти розумієш, що від одного твого жесту залежить чиєсь життя. Гай на ці розваги та бої дивився з огидою, але змушений був відвідувати їх разом з дядьком. Коли той опускав палець, вказуючи гладіаторові на смерть, Калігула прикушував губи. От якби на арені раптом опинився імператор, то він, Гай, із задоволенням опустив би палець і дивився б на страту, не відвертаючись. А так, йому було просто шкода цих бідолаг, які гинуть за одним жестом руки. Як їх доля схожа на його життя. Та цього дня щось пішло не так. На арену вийшов улюбленець глядачів – германець Гней. Одного за одним він переміг шістьох супротивників. Громадяни Риму були в захваті. Германець тріумфував. Він переміг усіх у чесному бою і тепер міг розраховувати на почесті. Проте, хоча арена була залита кров'ю, патриці хвилювалися. Їм було мало жертв, і тому, коли вони підняли руки, всі як один указали великими пальцями донизу – стратити Гнея. Калігула дивився, як вражений гладіатор похитнувся, важко став на одне коліно і схилив голову. Але в очах його промайнула ненависть. До пихатих патрійців, цієї розбещеної публіки, від однієї примхи якої залежить його життя. Калігула піймав цей погляд, і його серце раптом закалатало несамовито. Він, Гай Калігула, був тим самим гладіатором. Це він стояв на арені перед Тиберієм і начебто покірно схиляв голову. А у душі його так само кипіла лють. Знести цього Калігула не міг. Староста заніс сокиру над головою Гнея. Глядачі ревли, не в змозі більше чекати. І раптом пролунав крик. Стійте! Іменем імператора я забороняю! Втомлений чоловік посеред арени піднявся і вдячно поглянув на свого рятівника. У Гая в очах стояли сльози. Він почувався так, наче врятував не цього гладіатора, а себе. Патриції чекали. Але Тиберій усміхнувся і підняв палець догори.
Нехай так. Хай Калігула побавиться у благородного рятівника. А військо зайвий раз пересвідчиться у доброму ставленні Тиберія до убогого сироти. Калігула врятував людину. Від цього його серце наповнювалося радістю. Він згадував батька і думав, що той пишався б сином. Відтоді врятований гладіатор стане його вірним другом. Він буде ходити за Гаєм, мов тінь. І ніхто, ані тоді на арені, ані пізніше, не міг передбачити, що Гай врятував не лише свого майбутнього друга, але і свого вбивцю. Наступного дня благосний настрій старого імператора минув. Він дізнався, що племінник викупив врятованого раба. Тиберій згадав, скільки відчаю, молодої сили і рішучості було у тому вигуку. Сісти для Дирадума! Нонія імператоре Прохетео! Тиберій лютував. Він раптом зрозумів, що цей крок – перший прояв непокірності Калігули. Власне те, чого він підсвідомо чекав від нього. Нарешті цей виродок виказав своє справжнє обличчя. Він у запалі викликав Калігулу, заніс руку. Гай спалахнув. Та зробив те, що він навчився робити досконало. Опустив голову і прошепотів. Секвіден імператорем. Якщо я завинив перед імператором, нехай імператор покарає мене. І покарання не забарилося. Але Тиберій пам'ятав за черевичком військо. Тому він діяв цинічно і в обхід. Видав два декрета, які мали принизити Калігулу. По-перше, проголосив, що день народження його матері Агріпіни віднині у Римі – день скорботи. По-друге, оприлюднив список усіх ворогів нації. Прийом, який після нього вдало використовували усі тирани. В тому списку було лише дві особи – рідні брати Калігули. Після проголошення їх ворогами народу, їхнє життя не було варте жодної сестерції. Гай читав листа від сестри. Вона писала жахливі речі. Одного з братів замурили голодом. Другий наклав на себе руки, порізав вени. До самогубства його довели солдати Тиберія за наказом мстивого імператора. Сестра писала, що цей лист останній, адже не знає, чи вистачить у неї сил подолати голод. Гай вронив сувій. Голову охопив страшний морок. Батька отруєно, мати вбито, знищено братів. А тепер і кохана сестра помирає від голоду. А він живе поряд зі своїм ворогом. І з ворогом всієї родини. Їсть його хліб. І навіть посміхається йому. Досить. Час помсти настав. Гай біг коридорами палацу. Нарешті. Ось він. Гладіатор Гней. Вірний охоронець і друг. Він допоможе. Вночі в палаці здійнявся переполох. Обслуга бігала і метушилася. За цими дверима хворий імператор. Раптом після вечері йому стало зле, і він втратив свідомість. Подейкували, що імператора спробували отруїти. В коридорах перешіптувались і поглядали на Гая. Він був головним підозрюваним. І тепер, якщо імператор одужає, на нього чекає неминуча кара. Гай відчув, як його пробирає панічний страх. Він був певен, коли Тиберій одужає, то так само, як ця обслуга, звинуватить його, Калігулу, у спробі вбивства. Мене пару днів, і голова полетить із пліч. Гай тривожно слухав новини про те, як почувається імператор. Гладіатор Гней все зробив правильно. От тільки доза отрути виявилась, мабуть, замалою. Гай з тривогою почув, як шепотілися біля покоїв імператора лікарі. Тепер і спить. Йому промили шлунок,
Він житиме. Він житиме. Це був вирок для Гая. І тоді він зрозумів, останню крапку треба поставити йому самому. Треба діяти. Або Тиберій одужає і знищить його, або він не дасть тирану вже підвестися з ліжка. На Гаєвому обличчі застигла крива посмішка. Треба розчавити голову гадюці, доки вона не встигла зробити смертельний укус. І нарешті позбавитися цього болю в голові. Гай був певен, що всі напади саме через ненависть. Прибрати її причину піде і біль назавжди. Замить Гай опинився в імператорській опочивальні. Тиберій розплющив очі, глянув на Гая і кволою рукою махнув, мовляв, іди геть. Та Гай схопив подушку, накрив нею голову хворого тирана і міцно притис. Він відчув, як той б'ється з останніх сил. І вже за мить старе тіло зовсім обм'якло. Так Гай зробив те, про що раніше навіть подумати не міг. Він вбив людину. А потім вдягнув на палець перстень імператора, вийшов з його покою і повідомив. Тиберіус Мортус. Тиберій помер. Ось цей перстень він віддав мені. Цієї миті усі зрозуміли. Якщо у Калігули перстень Тиберія, він наступник кесаря. На вулицях Риму святкували смерть тирана. Нарешті можна дихнути вільніше. Дурень і сатрап Тиберій помер. Звідусіль лунали заклики підсмажити його тіло. А хто наступник? Армія давно вже вирішила. Народ теж згоден. Черевичок Калігула. В загальних веселощах римляни навіть не підозрювали, що дуже скоро їхній добрий черевичок обернеться на чудовисько, якого ще не знала їхня велика держава. Наступного дня після смерті Тиберія Гай стояв посеред сенату. Йому лише 25 років, а він уже правитель величезної, найсильнішої у світі імперії. І віднині його нове ім'я – Гай Цезар Калігула. Його щойно проголошено імператором. Ті щасливі дні Гаю Калігулі, як ніколи бракувало батьків, вони б тішилися сином. Гай дав собі слово, що ніколи не зрадить батьківської пам'яті. Нарешті римський народ забуде про лихоліття, забуде тирана Тиберія. Усього себе він віддасть на служіння людям і лишить по собі добру пам'ять, як це зробив його тато. Минуло кілька місяців, а задоволені римляни вже називали свого молодого імператора Сонечком. Він оголосив амністію всім, кого переслідував Тиберій. Зламав систему доносів. Для доносчиків я не маю вог. Ось головне гасло початку його правління. А ще Калігула збільшив державний резерв зерна, щоб у Римі завжди був хліб. Та усе це він зробить згодом. А одразу після призначення перше, що зробив Гай, це поплив на острів, де відбували заслання його рідні. Самотужки знайшов могилу матері та братів і пізно ввечері, без зайвих очей, перевіз їх до Рима. Над похованням прошепотів. Клятву я виконав. У цей час поруч у палаці на нього чекали ті, кого він любив найбільше – сестри. І серед них вона, кохана Друсила. От тільки тепер він із жалем довідався, що улюблена сестра заміжня. Її одружили на Капрі із набагато старшим чоловіком. Таким був останній прижиттєвий наказ Тиберія і його найбільша помста Калігулі. Друсила належала не йому, а комусь іншому. І хоч він міг її обіймати, ніжно як сестру, всередині піднімалось інше почуття. Жагуче, пристрасне і заборонене.
Він кохав цю жінку. Вона була єдиною, кого він узагалі помічав і кого хотів. Поки що несвідомо, таємно. Зате друга сестра викликала у нього щире піклування брата. Тому він зробив те, що здавалося йому створенням нової сім'ї. Одружив сестру із вірним другом, гладіатором Гнеєм. Такий був його подарунок за вірність. Все було чудово. Біль у голові тривожив усе рідше. Державні справи покращувались. Його любив народ. У нього було багато друзів і нова родина. Більше не потрібно було принижуватись і щодня чекати смерті. Але старозавітнє око за око, зуб за зуб не відпускало. Цей мир у душі імператор назавжди втратив тієї ночі, коли зустрівся зі смертю. Дивіться далі без перерви на рекламу. Привид мстивого Тиберія. Зловісний знак близької катастрофи. Калігула на межі життя і смерті. Солем! Солем Акцентіде! Витончені тортури тирана-психопата. Про цю страту говоритимуть ще довго. Секс із рідною сестрою і оргії в імператорських лазнях. Калігула тривожно дрімав. У покої він був сам. І раптом щось розбудило імператора. У кімнаті почувся шерех. Хлопець розплющив очі і закляк. Перед ним, побитий проказою, височив старий Тиберій. З перекривленим від задухи ротом і викоченими очима Калігула здригнувся. І раптом на пальці імператора він побачив перстень. А у персні, наче у дзеркалі, раптом промайнули видіння. Червона від крові річка. Імператорські лазні у палаці. Обличчя. Десятки, сотні підвішених, замордованих, задушених. І нарешті на троні Калігула побачив себе. У вінці з переплетених, відрубаних рук. Він скрикнув, вибіг із кімнати та помчав коридорами палацу, волаючи щось про прокляття. А коли його вклали у ліжко, Калігулу розбив важкий напад. До нього повернулася падуча. Тільки тепер ця хвороба була у сотні разів сильнішою та небезпечнішою. Солем! Сонце! Запаліть сонце! Уже два довгі місяці біля палацу не розходився натовп. Люди чекали звісток про здоров'я їхнього імператора. А Калігула бився у гарячці. Його мучила невідома хвороба. І це вже не була епілепсія. Хоча гарячка перемежалася з її нападами. Що це за хвороба, лікарі визначити не могли. Як і полегшити стан страждальця. За симптомами цю хворобу визначили лише сучасні лікарі. Калігула переніс запалення мозку. Гострий энцефалит. Когда непосредственно в разгаре был энцефалит, это страшная головная боль, высокая температура, забытье, то есть человек стоит на грани жизни и смерти. А так получилось, что после энцефалита наступает самое сложное. Могут происходить личностные изменения, как в случае с Калігулою. Римляни не могли знати про те, що чекає на їхнього улюбленця і на них самих внаслідок цієї хвороби. Вони сподівалися на одужання Калігули. І за місяць їх сповістили. Імператору краще. Люди святкували це одужання. Надто полюбили вони Калігулу за цей неповний рік його справедливого і мудрого правління. А сам Гай змінився. Постійним його супутником тепер був головний біль. Він став похмурим і підозрілим. Дратувався через найменші дрібниці. Прагнув з'ясувати, що з ним. Чому зникло бажання жити? Чому все стало немиле?
І чому, коли заходить сонце, бере така туга, що просто хочеться накласти на себе руки? Безспорно. Діло в тому, що будь-яке воспалення мозку, будь-то менінгіт, либо энцефалит, приводит к необратимым личностным изменениям. Ну, во-первых, человек никогда не излечивается до конца, он может мучиться абсолютно неспровоцированными головными болями, от которых ничто не может избавить. Человек ищет себе так называемые триггеры, то есть причины собственной головной боли или причины перепадов настроения, жестоко расправляясь с теми, кто может быть триггером. Він зовсім втратив здатність спати. Лише кілька денних годин вдавалося трохи забутися. І навіть у цей час його не відпускав страх. Чого він боявся, не знав і сам. І це дратувало найбільше. А вночі починалося найстрашніше. Ось так він переживав перші напади агресії. Трощив посуд у своїй кімнаті. Одного разу кинувся збирати черепки і побачив власну закривавлену руку. Після цього прийшло раптове полегшення. Саме тоді у хворій уяві молодого імператора ці речі пов'язалися назавжди. Біль, кров та полегшення. Так народився інший Калігула. Той, хто кров'ю намагався полегшити власні фізичні страждання і вписав своє ім'я в історію кривавими літерами. Зранку подали сніданок. Змучений болем і безсонними ночами Калігула спробував їжу. І розлютився. Наказав покликати кухаря. Від їжі тхне гниллю. Чому? Кухар розвів руками. Очі Гая налилися кров'ю. Про цю страту говоритимуть ще довго. Кухарю перев'язали мотузкою в паху. Потім насильно через воронку влили 4 літри нерозбавленого вина. Керував процесом сам Калігула, при цьому продовжуючи сніданок. Уже через годину сечовий міхур мученика не витримав. Кухар помер страшною смертю. Всі за столом втратили дар мови і апетит. А Калігула засміявся голосно і божевільно. Страта, вигляд крові – це принесло йому полегшення, якого він так чекав. Тобто він постійно відчував, що він знаходиться в стадії розпаду, становиться хуже. І тому наблюдення мучений других людей давало нашому герою ощущение, сьогодні умирають вони, значить не я. І чим більше він їх мучив, тим більше сам себе відчував живим. А увечері біль повернувся і нагадав йому про все, що сталося. Він ніби прийшов до тями після забуття і розридався. Прийшло прозріння. Мучило відчуття провини. І щоб угамувати це пекуче відчуття, Гай наказав сплатити родині страченого кухаря 20 тисяч сестерців. Велетенську на той час суму. Але полегшення це не принесло. Він знову стогнав від безсоння. І на цей стогін двері раптом відчинилися. Босоніж у самій сороці до його кімнати увійшла Друсила. І зробила те єдине, що могла. Вона пригорнула хворого імператора і заколисала його голову на своїх колінках, як колись у дитинстві. І до нього вперше за довгий час прийшло полегшення. Так, у хворому мозку народився ще один взаємозв'язок. Біль, сестра, полегшення. Гай потягнувся до неї. Вона обійняла його голову. Їм обом було страшно і соромно. Як це сталося, вони й собі не могли пояснити. Все, що вони знали, вони просто кохають. Це заборонене почуття народилося тоді, у дитинстві. А тепер вони відкинули всі заборони. Вона
була його сестрою. Вона була одружена. Та Гай хотів бути поруч із нею вдень і вночі, як колись у дитинстві. Що обычно делают тираны и сатрапы? Правильно, они перебирают женщин, не находя удовлетворения ни в одной, а здесь напротив. Он перебирал женщин, вероятно всего, постоянно понимая, что его сестра лучше. Так что это всего лишь определенная некрофилия. В данном случае под некрофилией мы имеем в виду не просто интимную тягу к мертвым, а интимную тягу к прошлому. Это человек, который жил прошлым, поэтому и мстить хотел, поэтому и прощать не мог. Чоловік Друсили не насмілився виказувати претензії самому Калігулі. Натомість він пожалівся на розбещеного імператора сенаторам. І дуже скоро в Сенаті із жахом переповідали про оргії і бенкети Калігули, на яких для забави займаються перелюбом не лише із рабинями, а й з дружинами почесних громадян. Плітки розповсюджувалися, обростаючи новими, неймовірними подробицями. Римські посадовці вирішили припинити цей безлад. Для них це було святотатством. Повстання проти імператора здійняв сам Сенат. Та готували його так погано, що про заколот скоро стало відомо у царському палаці. Калігула вирішив їх долі просто. Він наказав стратити 40 сенаторів. Під сокирою Катю вони проклинали Гая і обзивали повією його сестру. Калігула розлютився. Нехай його зневажають. А от Друсилу, бодай одним словом ображати, не сміє ніхто. Відповіді від сенату довго чекати не довелося. Він стояв біля вогнища. У руках тримав урну з прахом. У цьому сосуді усе, що залишилось від коханої жінки. Друсила померла несподівано. Ще вчора вони вечеряли, але раптом їй стало зле. Гай запідозрив отруєння, вимагав від лікарів будь-що врятувати його кохану. Але отрута була занадто міцна. Так він втратив останню людину, яку був здатний любити. Горе від втрати, безсонні ночі, напади панічного страху і різкого головного болю. Все це, помножене на абсолютну владу і безкарність, стрімко перетворювало молодого імператора на потвору. Ті змінення в лічності, ті його какие-то вульгарные выходки, абсолютная неадекватность. Вероятно всего, обусловлены патологией лобных долей головного мозга. Именно так современная неврология и психиатрия трактуют некоторые поведенческие реакции, которые были, кстати, присущи и Калигуле. Фактически его же царствование, по большому счету, кроме его выходок, ничем и не запомнилось. Спочатку його витівки лише лякали підлеглих, укріплюючи в думці, що імператор не сповна розуму. А потім почалися масові страти. Що більше його хвороба прогресувала, то більше людей він страчував. Коли йому доповіли, що подорожчала худоба, якою відгодовували диких тварин для видовищ, Калігула роз'ярився і наказав кидати тваринам людське м'ясо. Упродовж наступного місяця кілька сотень рабів відправили на корм левам. Свого двоюрідного брата Калігула наказав стратити за те, що той ніби прийшов в палац на бенкет, прийнявши протиотруту. Ти думав, що я тебе хочу отруїти? Поета, що написав віршика про імператора, який не сподобався, Калігула спалив на вогнищі просто посеред амфітеатра. А невдовзі він скоїв злочин, який відвернув від нього останнього вірного друга Гнея і власну сестру. Блукаючи коридорами, він побачив її. Згадав Друсилу. У голові запаморочилося. І тоді Калігула накинувся на сестру і зґвалтував її.
після цього влаштував пишний банкет. Останній банкет у своєму житті. Кажуть, на тому банкеті Калігула випадково помітив, як якийсь раб вкрав зі столу ось таку срібну ложку. Він відразу розлютився і змусив покарати дрібного злодія. Йому відрубали руки і повісили на шию. Потім змусили ходити довкола столу. Налякані гості розійшлися, а розлючений Калігула почув голос свого друга Гнея. Калігула. Калігула подивився і не впізнав Гнея. В його очах Калігула побачив не лише ненависть, але й вбивчий азарт мисливця на звіра. Гай відчув, як його різко запекло в потилиці. Він повернувся до Гнея і застиг від жаху. В того в руках блищало лезо. Одразу з різних боків спину йому врізалися ножі. І тоді Калігула відчув таке жадане полегшення. Так, наче його вже пробачили. Його влада і його муки тривали усього 4 роки. Він помер, не доживши до 30. І назавжди лишився в історії одним з найжорстокіших тиранів. Мине кілька місяців, і його зґвалтована сестра народить сина. Хлопчика назвуть Нероном. Гней перед людьми визнає його своїм, але ніколи не любитиме. Вдивляючись у малого Нерона, він до кінця життя буде впізнавати у ньому Калігулу. А Нерон зростатиме щасливим, аж доки однієї місячної ночі не відчує, як розривається від болю голова. XIV століття до нашої ери. Більше 10 років під стінами Трої йде жорстока війна. Греки ніяк не можуть прорвати оборону троянців. Лється кров, гинуть тисячі воїнів. Крапку у цій війні ставить легендарний герой Ахіл. Перед вирішальною битвою боги дарують йому обладунки і магічний щит. Своєму володарю щит давав владу над людством. Водночас він був магнітом, який притягував до себе незліченні багатства. Саме щит Ахіла приніс перемогу армії греків. Багато століть Трою, Ахіла та його могутню зброю вважали просто міфом. І лише у 19 столітті німецький археолог Генріх Шліман довів, Троя насправді існувала. Йому вдалося знайти руїни давнього міста та його скарби. Цим він підтвердив, Ахіл був реальним персонажем історії. Єдине, чого не знайшов Шліман – щита героя. Вже 3000 років його шукають вчені і авантюристи. Заволодіти щитом прагнув Гітлер. У 1941 році, за його наказом, археологи вирушили на пошуки щита, який мав принести перемогу Вермахту. Німецькі вчені шукали обладунки давньогрецького героя в Україні. Ми реконструювали щит Ахіла. За взірець було обрано опис, який залишив Гомер. У поемі «Іліада» поет присвятив зображенню Ахілової зброї 120 рядків. За легендою, півтораметровий щит викував бог ковальства Гефест. А він був зроблений із золота, срібла та платини. На вигляд це був дзеркальний диск, який мав засліплювати очі ворога. На ньому майстерний коваль умістив увесь світ – срібні та золоті зірки, океан і сушу. У центрі щита було два зображення. На одному панували війна і смерть, на іншому – мир і гармонія. Поет Гомер у «Іліаді» змалював щит у таких деталях, ніби бачив його насправді. Проте до 19 століття історики вважали і Ахіллеса, і легендарну Трою просто вигадкою поета. Лише 1873 року, коли німецький археолог Генріх Шліман розкопав знищену війною Трою, стало зрозуміло – Ахіллес – це реальна історична постать. З того часу і почалися пошуки місця його поховання.
Адже відомо, греки завжди ховали героїв разом з їхньою зброєю. Тож той, хто знайде могилу Ахіла, отримає і його магічний щит. Виявляється, відомий грецький герой насправді греком не був. В записах істориків Геродота та Аріана чітко вказують на те, що Ахіл був кімерійцем, а його батьківщина – це південь України, чи як колись Боспор Кімерійський. В давнину було прийнято ховати героїв там, де вони народилися. Тому варто спробувати знайти могилу Ахіла, адже саме в ній може лежати легендарний щит. Ось ця земля – туманний Боспор Кімерійський. Зараз Керч. Звідси видно Росію. Таманський півострів. До нього приблизно 4 кілометри. Це Керченська протока. Саме тут починалося царство Боспор Кімерійське. І десь на цих берегах народився майбутній герой Ахіл. Ми вирушили на пошуки магічного щита. Колись він належав герою Троянської війни Ахіл. Щит робив свого господаря непереможним воїном та притягував багатства. Сліди Ахіла ведуть до України. Після загибелі героя поховали на віддаленому острові. Ми знайшли цей острів. Щит має бути десь поруч. Він був нащадком кімерійського царя, зовсім не схожий на грека. Блондин з блакитними очима, такий, як і більшість кімерійців. Хлопчика назвали Ахіл, що означає «хліб з відбірної пшениці». Саме цьому хлопчику судилося змінити історію Троянської війни. Більше того, стати одним з грецьких богів. Та грецький бог не міг бути кімерійцем, тобто смертним варваром. Тому, коли герой загинув, греки повністю змінили його біографію. Так Ахіл перетворюється на сина богині Фетиди. За міфом, щоб зробити сина невразливим, мати купала його у Стіксі, річці мертвих. Саме так греки називали теперішню Керченську протоку. Постійні шторми та сильна течія не давали жодного шансу жертвам корабельних аварій. За міфами, Фетида тримала свого сина за п'ятку і купала у цих водах. Сьогодні тут, звичайно, за умов хорошої погоди, відпочивають сотні курортників. Але нічого дивного з ними не стається. Хіба що справді об скло на дні можна пошкодити п'ятку. П'ятка і залишилась єдиним слабким місцем Ахіла. Під стінами Трої він загинув від стріли, яка перебила саме вразливий сухожилок на п'яті. У медицині його і досі називають Ахіллесовим. І це дійсно найслабше місце людини. Через больовий шок від його пошкодження справді можна померти. Виявляється, міфічна версія смерті Ахіла має цілком реальне підґрунтя. Але чи могли греки після загибелі героя привезти його тіло на батьківщину – у Боспор Кімерійський? Дослідник Ольга Іванів сумнівається. Якби Ахіла поховали тут, біля могили обов'язково мали б спорудити храм на його честь. Але священної споруди археологи тут так і не знайшли. А де, як ви думаєте, на території України ще були храми Ахіла? С Ахиллом еще связана Тендеровская коса. Существует тоже легенда, что именно вот бег Ахилла 60-километровый, именно Ахилл пробегал вот на Тендеровской косе. У Керчі нам вдалося з'ясувати, Ахилла поховали не тут. На берегах Керченської протоки йому судилося прожити зовсім недовго. Після народження хлопчика оракул зробив страшне пророцтво. Ахілл стане найсильнішим серед смертних, але проживе дуже коротке життя і помре випадковою смертю. Налякана мати намагається заховати сина від долі. Вона забирає його і відвозить на віддалений безлюдний острів. Від Керчі до Тендрівської коси пливти більше доби. Риболовецьку филюгу гойдає у відкритому морі. Нарешті попереду піщана смуга. Острів Тендра – заповідник, тому все тут залишилося таким же, як і 3000 років тому, коли тут опинився Ахіл. Сюди, на Тендрівську косу, привезла мати маленького Ахіла. Вона віддала його на виховання кентавру Хірону. Той
дитини повинен був зробити непереможного воїна. 10 років тут Хірон готував Ахіла до перемоги над Толеєм. І саме від кентавра Ахіл дізнався про страшне пророцтво, яке ще до його народження зробив Дельфійський оракул. Треба жити і протистояти прокляттю, вчив Ахіллеса Хірон. Кентавр примушував хлопчика маститися соком амброзії і загартовувати себе під палючим сонцем. Щодня Ахіл пробігав 60 кілометрів по розпеченому піску. Він вчився вбивати звірів голими руками. У 15 років виховання героя завершилось. Цими дикими місцями можна пересуватися тільки на спеціальному транспорті – військовій вантажівці. Шлях складний – 60 кілометрів пісків, на яких тренувався Ахіл. Археолог Андрій Красножон говорить, у давнину цей острів так і називався – Ахіллів Бір. Після смерті героя на тендру почали приїжджати юнаки, які влаштовували тут спортивні змагання на честь свого кумира. Тільки уявіть собі, 2000 років тому тут відбувалися другі за значенням Олімпійські ігри. Щоб побігати і постріляти з луку, на Ахіллів біг приїжджали юнаки з усього Причорномор'я. Найпруткіші з них бігали на випередки з дикими конями. Ці коні – давні нащадки кентавра Хірона і дотепер живуть на острові. Дивно, як їм вдалося вижити, адже на тендрі немає прісної води. Ці дикі тендрівські коні – чи не єдині тварини, які п'ють морську воду і не вмирають від спраги. Вони людей до себе не підпускають, але я спробую підійти. Щоб наздогнати такого, треба бути як мінімум Ахіллом. Ці тварини миролюбні, але занадто швидкі. Вони відбігають і зупиняються, ніби бавляться з людиною. Проте не дають навіть наблизитися до себе. Ось тут Ахілл і вчився бігати. Мушу вам сказати, під цією шаленою спекою і в цьому гарячому піску справді тяжко. Якщо героя вшановували на тендрі Олімпійськими іграми, тут може бути і місце його поховання, і храм на його честь. Прямуємо у кінець коси, адже це місце на старих мапах позначене як святилище на честь Ахіла. Мабуть, тому саме тут, у листопаді 41-го року, працювали археологи Третього рейху. Офіційно вони мали знайти залишки королівства готів. Насправді ж, за завданням Гітлера шукали щит Ахіла. Магічний диск повинен був забезпечити фюреру статус володаря світу. У цій частині острова на пагорбі розташована навігаційна вежа-маяк. Андрій розповідає, тут у середині 19 століття дослідник Кріцький знайшов 1000 монет з чистого золота. А коли він розкопав пагорб, побачив таблички з присвятою Ахіллу. У давнину моряки вірили, що легендарний герой допомагає їм у морських подорожах і віддячували своєму покровителю. Ну, как это происходило технически? Разжигали костер, огромное кострище, в него бросали какие-то предметы, которые ценны были мореплавателям, чтобы Ахилл был доволен, чтобы Ахилл не перепутал, кто является жертвоприносителем. Часто подписывали черепки, подписывал какой-нибудь Аристип. И, значит, Аристип дал жертву или принес жертву Ахиллу и бросали тоже в огонь. Отже, тут був не храм, а лише жертовник Ахилла. Тож навряд чи у цих пісках може бути похований герой з його магічним щитом. Німецькі археологи майже рік працювали на Тендрівській косі. Однак нічого так і не знайшли. У 15 років Ахілл відчув, що готовий зустрітися з долею та залишив свій острів. Він прибув у місто Борісфаніду, щоб помірятися силою з прославленими кімерійськими воїнами. Та юнак, що звик битися з диким звіром, не розрахував сили і вбив усіх своїх суперників. Земляки Ахіла були настільки залякані, що вигнали майбутнього героя за межі країни. Ми вирушаємо на цей острів, аби дізнатися, що залишив тут після себе Ахілл. Більше години пливемо до Березані з містечка Очакова. Острів невеликий, але дуже цінний для археологів.
Маленький острів Березай, всього 20 гектарів, але тут збереглися і бункери Першої світової війни, і турецька фортеця 17 століття, а найголовніше – це давньогрецьке місто Борисфеніда. Там найбільше з усіх богів шанували Ахіла. Героя на його батьківщині реабілітували вже греки. Коли вони заволоділи Березанню, то принесли сюди культ Ахіла. Так колишній вигнанець став покровителем міста. На жаль, трапилося це вже після його смерті. Археологи знайшли на Березані таблички з присвятами герою та коштовності на суму 8 мільйонів доларів. Та набагато більше потрапило до рук чорних археологів. Вони працюють тут переважно вночі і дуже часто наражаються на небезпеку. Один з керівників березанських експедицій, археолог Олександр Смірнов, розповідає. Кілька років тому шукачу-нелегалу пощастило знайти цілий горщик золотих монет. А за кілька днів власника скарбу знайшли вбитим у власному авто. Такою виявилась ціна золота Ахіла. Акуратні, от уже опять же йдуть ці грабительські розкопи. Практично пройти по острову вже зараз не можна. Одні ями на ямі. Що іщуть? Іщуть в основному, звісно, монети, цілі речі, теракотові статуетки. То, що найвостребовано зараз на чорному ринку античності. На Березані дуже часто знаходять уламки давніх щитів. Виявляється, тут був великий ковальський цех з виготовлення щитів. Може, на цьому острові і був зроблений коштовний щит Ахіллеса, здатний притягувати до себе багатство. Проте всі знайдені фрагменти обладунків зроблені не з золота та срібла, а з бронзи. Та головне, на острові залишились руїни давнього храму. Але, засмучує нас Олександр Смірнов, цей храм присвячений не Ахілу, а Афродіті. Зневага земляків-кімерійців вразила Ахіллеса. Після вигнання принижений герой відплив до Греції. Там його через деякий час і знайшов Одіссей. Він вже чув про надзвичайну силу юнака. Та головним було інше. Дельфійський оракул зробив грекам пророцтво. Вони не виграють Троянську війну без Ахіла. І Одіссея відрядили до вигнанця. Прохання Одіссея взяти участь у Троянській війні засмутило Ахіла. Він відчув, це безжальна доля настигає його. Проте вибір у Ахіла був невеликий. Довге безславне життя вигнанця, або ж слава і швидка смерть. Він обирає друге. У блискучих обладунках і зі щитом герой Ахіл дарує грекам перемогу та помирає під стінами Трої. За легендами, невтішна Фетида, яка так і не змогла протистояти року, переносить тіло сина на далекий острів. З Греції до України. Історики запевняють, могилою Ахіла став острів Левке, нині відомий як Зміїний. Він, скоріше всього, так був сожжен на території Малої Азії. Но, опять же, по традиції древньогреческой, конечно, более это остров Левки современный, Зміїний, по всей традиції говорится о том, что именно душа Ахіла или, как говорится, его дух обитал на том острове. И там действительно был храм Ахилу и священная Ахиловая роща. Ми вирушаємо на найбільш віддалений від землі і водночас на найбільш загадковий острів Чорного моря. Острів Зміїний. Саме там колись був побудований храм Ахіллеса. Тож десь поблизу повинна бути і його могила, і магічний щит. Я спеціально вирішив іти до Зміїного під вітрилами. Хочу відчути цей ритм давньогрецьких подорожей. У нас прогноз погоди хороший, шторм нас застать не должен. Правда, ми можемо поймати пару шкваликів таких небольших, ну, это ми з ними справимося. Приготовиться к повороту. Поехали, поворот. Вочевидь, ми наближаємося до розгадки таємниці. На морі стає неспокійно. Замість 12 годин ми пливемо більше доби. Лише тоді на обрії з'являється ціль нашої подорожі – острів Зміїний. Зміїний 101, пойдемте канал 1-4. Перехожу. Заходите з северо-западної сторони острова Зміїний. Я захожу з северо-западної сторони к причалу.
І дотепер моряки побоюються Зміїного. Погода і вітер тут змінюються тричі на день. Стародавні греки не випадково вважали цю землю краєм світу. Більш того, були впевнені, що саме тут міститься вхід до Тартару – царства мертвих. За грецьких часів Зміїний носив іншу назву – острів Ахіле. Багато століть острів Ахіле залишався справжньою елінською мекою. І саме на цих скелях греки побудували храм на честь свого героя. Вони припливали сюди щедрими дарами і приносили жертви перед мармуровою статуєю Ахіллеса у храмі. А тоді завмирали засліплені, бо в руці статуї був справжній бойовий щит Ахіла – дзеркальний магічний диск. Його бачили римлянин Аріан і грек Геродот, які у свій час теж припливали на Зміїний. Вони залишили у подорожніх нотатках згадки і про щит, і про незліченні багатства острова. За тисячу років магічний щит притягнув до себе скарби з усього світу. За легкою здобичу сюди почали припливати пірати. Вони не боялися гніву Ахіллеса. Жерці храму змушені були сховати свої скарби. Але куди? Виявляється, тут на острові прибори зафіксували безліч карстових печер. Ймовірно, саме там жерці і ховали скарби храму. Але сьогодні печер можна дістатись лише з води. Їх досі так і не знайшли. Разом з печерами зник і сам храм. Нам вдалося відшукати лише мармурові плити у фундаменті маяка. У 19 столітті стіни святилища розібрали і склали з них основу для маяка. Тоді ж на руїнах храму знайшли багато золота, срібла і коштовностей. Однак це лише маленька частинка скарбів Зміїного. Решта і досі прихована десь у печерах острова. Печери мають бути десь в цій частині острова. А те, що вони справді існують, довела одна дивна історія. Під час Першої світової війни на острові було 5 моряків і величезний шифрувальний апарат. Коли на острів прибули німці, вони нікого не знайшли. Де заховалися моряки і що вони бачили в надрах Зміїного, ніхто так і не дізнався. Коли моряків підібрали свої, ті мовчали, ніби приховували страшну таємницю. І досі археологи не можуть уявити, де переховувались моряки. У вчених просто не було можливості ретельно дослідити острів, тому що останні 100 років Зміїний був закритим військовим об'єктом. Військові пішли звідси зовсім недавно. Зараз на ньому нарешті оселились вчені. Кілька років поспіль дослідники організовують навколо Зміїного підводні експедиції і паралельно вивчають підземну частину острова. Буквально вот первая экспедиция, нашли фрагмент мраморного рельефа. Естественно, так думаем, что он связан с храмом. Сергій Грабовецький досліджує Зміїний вже 20 років. У водах навколо острова знайшов уламки грецьких суден. А ще амфори і таблички з присвятою Ахіллесу. Він каже, це лише початок. Вокруг Зміїного очень много легенд, и легенд всех времен и народов. Некоторые создаются буквально на наших глазах, легенды. Дыма без огня не бывает. А ты веришь, что щит? Дыма без огня не бывает. Нещодавно підводним археологам вдалося знайти біля острова постамент статуї Ахіла. Тієї самої, яка тримала в руках його бойовий щит. Отже, розгадка близько. Треба лише пірнути. Ми спробуємо зробити це з берега. Новачкам завжди щастить. А раптом там на глибині лише 10 метрів на нас і чекає щит.
під берегами Зміїного дуже багато всього цікавого. Мені вдалося віднайти шматок справжньої давньогрецької амфори. Але щоб знайти головний скарб, треба знайти вхід до печери. Доки ми досліджуємо острів, вітер змінюється. І капітан, наляканий історіями про негостинність Зміїного, поспішає відплисти. Ми вирішуємо залишитись. Сонце заходить і стає трохи лячно від думки, що доведеться заночувати на Зміїному і таким чином порушити давні традиції. Колись тут панував суворий закон. Всі гості мусили залишати цю землю до заходу сонця. Вночі острів належав Ахіллу. Офіційно жити на Зміїному мали право лише жерці, але вночі і вони не полишали храму. Тут коїлися дивні речі. Моряки, що не встигли далеко відплисти, чули співи, звуки застілля та брязкіт зброї. І навіть бачили на скелі фігуру у білому вбранні. Щоночі Ахілл бенкетував з друзями. Вночі острів дійсно важко впізнати. Після блукань по скелях ми не можемо знайти свій намет. Доки не зустрічаємо острів'янина Сергія Волкова, він попереджає, не варто влазити у таємницю острова. Всі, хто забирали його власність, гинули. Знайшли якусь золоте ізділля, воєнослужащий тут знайшов. Йому сказали, щоб він не трогав. Через кілька днів в Сірому морі вдруг прийшла волна, стояла на скалі, його смила і більше ніхто не бачив. Ми переконуємо. Шукаємо щит не для того, аби його забрати, а щоб довести, він таки тут. А можна знайти? Треба шукати. В печерах? В печерах. На світанку ми вирушаємо у печери. Самим нам ніколи б не знайти цей лаз. Внизу доводиться роздягнутися. Печера затоплена водою і веде кудись вглиб острова. Доводиться ставити помітки, аби не заблукати. Тут за піна. Морская піна зі шторму. Вона так довго зберігається? Так. Да. Є ж ні вітру, ні пилі. А ти робиш пам'ятки копіті на стінах? Весь час. Ми зайшли десь на 40 метрів. Тепер ми вже під островом. Над головою кам'яні брили товщиною метрів у 50. Саме тут може бути і вхід до Тартару, царства мертвих. Подорож завершується несподівано. Нас зупиняє камінь, який перекрив вхід до нової печери. Далі ходу немає. Все. Тут і ржава лопата, і далі завал. Печера йде вглиб острова на 40 метрів, і далі ніхто не був. Щоб пройти це каміння, необхідно спеціальне обладнання, якого в Україні наразі немає. Але дослідники переконані, скарби Зміїного знаходяться там. І серед них – щит Ахілла. Виявляється, щит Ахілла не просто робив свого власника всесильним. І не просто притягував до себе багатство. Ми залишаємо острів і знаємо розгадку його таємниці. В радіусі кількох миль довкола мене лежать тонни рідкого золота. Море тут зберігає 1/4 запасів нафти та газу України. Ці багатства і досі незримо охороняє сам безсмертний Ахілл. За міфами, володар Чорного моря і Бог. Насправді ж, реальний персонаж давньої історії, який народився і більшу частину життя прожив в Україні.